Речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш заявив, що надходження в Україну літаків F-16 з Греції дуже допомогло б захистити повітряний простір нашої держави. Він зазначив в ефірі телемарафону, що літаки F-16 найбільш підходять нашій системі і на них вже тренуються наші пілоти. За його словами, основна задача повітряних сил – це безпосередній захист повітряного простору та відбиття повітряних атак противника тими наявними силами і засобами, які в нас вже є. Стосовно цих грецьких F-16, звісно, що вони би неабияк підсилили нашу повітряну складову авіації, допомогли би нам боротися з авіацією ворога, в тому числі і з крилатими та керованими авіаційними ракетами, які ворог застосовує зараз по наших мирних містах. При цьому він додав, що також ці винищувачі допомагали б виконувати завдання нашій піхоті та армійській авіації на фронті, яка змушена реагувати на застосування ворожих літаків типу Су-34 та Су-35. Про можливість передачі F-16 Грецією деталі. Грецький уряд може ухвалити таке рішення про передачу Україні до 32 одиниць винищувачів F-16. За даними видання Newsbreak, уряд Греції має намір продати 108 винищувачів, які підлягають виведенню з експлуатації, а саме 32 одиниці F-16 Сі та Ді Блок 30, 24 одиниці Міраж 2000, 5 МК та 33 одиниці F-4 і ПЛ 2000. А далі про ракети, якими Росія обстрілює зараз Україну. Вони були виготовлені в 23-24 роках. Про це сказав також речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Як зазначають наші колеги з науково-дослідного експертного центру, які займаються вивченням уламків російських ракет, вони є свіжими, тобто тільки ракета була виготовлена і відразу застосовується. Про це свідчать свіжі компоненти, які виготовлені протягом найближчих місяців. Спікер нагадав, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, на складах в Росії може зберігатися до 950 ракет, але скільки з них можуть бути застосовані зараз, невідомо. За його словами, зараз ворог накопичує ракети для наступних масованих обстрілів України. Євлаш повідомив, що зараз Росія продовжує застосовувати тактику використання шахедів для розвідування місць базування української ППО, радарів, електростанцій. І речник повітряних сил додав, цитую, що ворог розуміє, що незабаром ми можемо отримати досить потужну зброю від західних партнерів, тому ціль у них незмінна – це ураження критичної інфраструктури на території України. Євлаш також повідомив, що сьогодні було збито розвідувальний безпілотник «Орлан-10» над акваторією Чорного моря. За його словами, російські дрони працюють там постійно. Спікер нагадав, що нещодавно вдалося збити тактичний безпілотник «Форпост» за $7 мільйонів, який, ймовірно, виконував розвідувальну функцію. Речник повітряних сил також зазначив, цитую, постійно фіксується переміщення малопомітних дронів з композитних матеріалів, які погано відбиваються на радарах. Вони майже постійно знаходяться в повітряному просторі поблизу Харківщини, Запорізької та Херсонської областей. Також додам інформацію про ракети, про те, що Росія губить престижні крилаті ракети. Такий заголовок. Розвідка Британії назвала можливу причину. Взагалом в Російській Федерації простежуються проблеми з виробництвом крилатих ракет Х-101, якими російські загарбники регулярно завдають ударів по Україні. І Міністерство оборони Великої Британії у мережі X, посилаючись на дані розвідки, повідомило, що на фотографіях конкретних з відкритих джерел від 31 березня 2024 року можна було побачити уламки ракети, які впали у полі у Саратовській області. Спочатку вважалося, що це були частини можливого українського безпілотного літального апарата, але завдяки більш детальному ознайомленню вдалося встановити, що ці уламки досить ймовірно є фрагментами російської крилатої ракети повітряного запуску Х-101
Х-102 за класифікацією НАТО АС-23 «Кодіак». І наголошує розвідка наступне, що цілком ймовірно, що уламки утворилися внаслідок несправності ракети Х-101, яка була запущена в напрямку України рано вранці того дня. При цьому відомо, що в Саратовській області розміщується аеродром у місті Енгельс, де базується кілька бомбардувальників, які здійснюють далекобійні удари по Україні. Ракета Х-101 є таким російським першокласним високоточним снарядом з дальністю польоту близько 4000 кілометрів. І Росія активно застосовує такі ракети проти України і зовсім нещодавно націлювала їх на енергетичну інфраструктуру України. Повідомила розвідка наступне, що цілком ймовірно, що несправність такої престижної, за їх словами, ракети вказує на проблеми у її виробництві, на що ймовірно вплинули санкції і поспішність у задоволенні вимог того, що відбувається.